Із 116 учнів загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Анталовці, що на Ужгородщині, половина навчається у будівлі, яка не відповідає санітарно-освітнім нормам. Мова про початкові класи, які навчаються в декількох сотнях метрів від головного корпусу школи. Як розповідає сільський голова, ця будівля побудована ще наприкінці 19 століття. За цей час капітальних ремонтів не бачила. Лише наприкінці минулого століття було перекрито дах. Саме здання з 1895-го, десь по історії року. Тут ще були колись солдати жили, аж у Угорщині, коли це здання, приміщення будувало. Ну, як ми бачимо, нерентабельне зараз це приміщення для наших дітей, перших четвертих класів, тому що тут немає харчоблока. Діти, практично немає санвузла нормального. Наразі тут знаходиться початкова школа і бібліотека разом із сільським клубом. Для школи тут не надто сприятливі умови. Немає спортивного майданчика, вбиральня на дворі, а щоб харчуватися, діти змушені щоденно йти близько 1 кілометр до основного корпусу, де навчаються старші класи. Голова обласної ради на власні очі побачив умови навчання. Каже, вони не відповідають нормам. Сподіваються на співпрацю із Пардубіцьким краєм Чеської Республіки. В майбутньому початківців планують перевести в головний корпус школи. Напевно, будемо розглядати питання по того, що завдяки підтримці Пардубіцького краю і програми співпраці з фондом Віза добудувати приміщення у середній школі для того, щоб ці 3 класи, які знаходяться в цьому приміщенні, перенести туди, щоб дітки могли проходити навчання. Тому що я думаю, що економічно недоцільно би було використовувати кошти для побудови тут харчоблоку, побудови санвузлів. У головному корпусі є всі умови для комфортного навчання, розповідає дирекція школи. В минулому році тут побудували сучасну котельню на твердому паливі, змінили опалювальну систему. Щоб перевести сюди молодші класи, керівники закладу пропонують розділити досить великі класи, тим самим збільшивши їх кількість. Проєктна потужність даної школи дозволяє це робити. І або поділом класів, бо у нас дуже великі класи, десь 10 на 6, ну, величезні класи, що там можна поділити і розмістити ту учнів початкової школи. І тут без разу учні всі зручності би мали. Реконструкцію класів планують провести вже цього літа. Тож у вчителів є надія, що 1 вересня всі діти Антоловецької школи будуть навчатися у головному корпусі.